Медики зіграли у футбол. У Дніпрі вже вп'яте провели футбольний турнір, присвячений дню заснування Дніпровського медколеджу. Змагалися 4 команди. До колективів медичних закладів приєдналися і ветерани журналістського центру «Тригол». Хто переміг, досвід або молодість – дивіться у нашому наступному сюжеті. Перший удар по м'ячу і гра розпочалася. У вирішальному фінальному матчі зійшлися команди екстреної медичної допомоги та фахового медколеджу. На старті поєдинку «Фортуна» більше посміхнулася гравцям швидкої. Вони першими забили гол, а потім надійно захищалися. Не помилявся на останньому рубежі і голкіпер команди – 27-річний фельдшер Марк Бондик. Хороше начало, пропущено 0 голов в першій грі, взагалі не пропущено голов. Во другій грі якби вже фізично вже чуть подустали. Перші 10 хвилин как бы хорошо держались. Наша команда хорошо грала перші 10 хвилин, но потом уже фізично тяжело було з молодими парнями грати. Проте все змінилося у другому таймі. Студенти Дніпровського медичного коледжу переломили хід поєдинку та забили 5 голів у ворота суперника. 4 з них в активі найкращого гравця турніру Станіслава Брехара. Турнір вийшов дуже цікавий. Команди боролися. Ну, ви знаєте, як в футболі побіждають сильніші, і ми оказалися сильніші і побіділи в цьому турнірі. У матчі за третє місце команда ветеранів журналістського центру «Тригол» із рахунком 7-3 впоралася зі студентами регіонального центру професійно-технічної освіти. Маємо ще порох у порохівницях, кажуть ветерани. Взагалі тяжело, звісно, хлопці молоді, ми на 30 років постарше, по 40, то що там, звісно. Ну нічого, сражались, третє місце теж успіх. Завжди важливі такі зустрічі в будь-якому форматі, будь то товарищеський матч чи офіційний матч. І в даному випадку гра, присвячена хорошій даті, хорошому учреждению медицинского. Це лишній раз підчеркує, що ми повинні бути всі здорові і займатися спортом. Ми в даний момент просто показуємо примір нашої молодежі. Найкращі гравці турніру отримали пам'ятні призи, а головний кубок змагань дістався іменинникам – команді Дніпровського фахового медичного коледжу. Сьогодні ми, власне, скажімо так, двоякі у нас були відчуття. Перше відчуття – це відчуття дійсно чоловічої боротьби, а інше – свята. І ви знаєте, межі між цими двома відчуттями зовсім нема. Попереду нові радощі і трудові будні. А ось це загальне пам'ятне фото нагадуватиме учасникам про щасливі миттєвості футбольного турніру. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».